Слава Господу! Дорога церква! Маємо приємний час, і ми всі разом в Домі Божому. Господь добрий! І ми співали таку пісню, гімн, можна сказати. І знаєте, я вірю, що кожен із нас, він, ну якби, коли ми співаємо цю пісню, коли вона разом произноситься такою кількістю людей, вона звучить по-особливому. Ми відчуваємо, що ми єдині, і в нас є одне бажання. Дуже велике, знаєте, дуже часто, коли ми є з якоюсь проблемою, з якоюсь трудністю, диявол дуже часто хоче показати, що ти є один. Що, ну, тебе ніхто не розуміє. Тебе ніхто не розділить з тобою, твою там проблему, твоє бажання, твою печаль. Але особливість, знаєте, мені дуже подобається разом наш загальний спів церковний. Тому що коли ми співаємо, це один із тих моментів, коли ми разом ми щось проголошуємо. Ми щось разом визнаємо. Ми щось разом просимо. І дуже важливо, коли ми стоїмо тут, на цьому місці, і ми всі разом визнаємо, що нам потрібен Господь. Ми нуждаємося в тому, щоб Бог сьогодні на цьому місці, Він був серед нас. Він говорив до нас. І нехай Господь поможе, щоб це, знаєте, було сказано з вірою. Щоб це було сказано осознано. Не просто так, не просто, бо слова висвітлили, а щоб це було бажання моє і ваше. Не минай нас, Господи. Я хочу прочитати місце і Слова Божого. Це буде до римлян. Перший розділ з 28-го вірша. Це дуже, дуже відомий текст Слова Божого. І я думаю, що ми всі його читали, але хочеться ще раз освіжити його в нашій пам'яті. І щоб він не, щоб Дух Святий використав його для того, щоб зробити в нас конкретну роботу, конкретні переміни. Щоб цей вірш, він став живим. Ви знаєте, є дуже багато місць, які ми читаємо, і ми знаємо їх. Ну, якби ми прочитали, ми пам'ятаємо їх, можемо навіть процитувати. Але це все відбувається, ну, якби просто так, бо ми знаємо це, ми не пережили цього. Але є вірші, я думаю, що кожен із вас, він має такі вірші, які в окремій, в конкретній ситуації вони просто проговорили до вас. І коли ви читаєте цей вірш, ви відразу згадуєте якусь подію свого життя. Чи, можливо, це було якесь конкретне Боже Слово, якесь конкретне підкріплення для вас. І я думаю, що чим більше в нас таких віршів, тим крепша наша віра. Я не знаю, такого в Біблії ми не знайдемо, але я думаю, що це означає те, що більше Слова Божого, воно просто-напросто пройшло через наше життя, пройшло через наше серце, воно зробило конкретну роботу в нас, воно попрацювало над нами. І хочеться, щоб цей вірш, він теж став таким особливим для нас і пережитим. Римлян, перший розділ, 28-й вірш. І до кінця розділу. А що вони не вважали за потрібне? Мати Бога в пізнанні. Видав їх Бог на розум перевернений. Щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби. Повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв. Обмовники, наклепники, богоненависники, напасники, чванки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостивні. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинять таке, варті смерті. А проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто любить таке. Дуже, дуже різкий текст Слова Божого. І знаєте, ну якби ми стараємося таких текстів не читати, ну якби з кафедри. Неприємно слухати того, що
перераховуються якості, які, ну, не хотілося б, щоб про них даже і приходилося говорити в церкві, не хотілося б даже, щоб, як говориться в Слові Божу, іменувалося, да, якось називалося, щоб така назва якась звучала в церкві. Але це теж дуже важливий текст Слова Божого, і він... Я хотів би сьогодні, щоб ми, знаєте, поговорили про таку тему, проговорили про роботу над собою. Це, знаєте, напевно, найважка робота. Я думаю, що кожен це не раз звучало, і кожен це знає, що найтяжче – це працювати над собою. Дуже легко підмітити брата, сказати комусь, вказати на його недостатки, що треба змінити, показати. Але дуже важко – це коли ми починаємо працювати над собою, коли ми починаємо працювати над власним характером і над власним життям, аналізувати його і змінювати. Але Слово Боже найбільше залишає нам віршів, які вказують саме на те, що ми повинні робити, те, що ми повинні змінювати, і те, що не повинно бути в нас, як в християн. Я одного разу, цей вірш, він для мене став особливим, коли одного разу я просто побачив його в одного брата, але написаним не в такій формі, не в незвичній формі такій. Він був написаний, і він був написаний, можна сказати, ззаду наперед. Він був написаний так, він звучав, щоб твій розум не став перевернений, тримай Бога в своєму розумі. Щоб твій розум не став перевернений, тримай Бога в своєму розумі. Здається, нічого особливого, але вірш він вже звучить по-іншому. Суть і смисл, вона залишається та сама, але ми відразу розуміємо, що відповідальність, ну, якби, на мені. Перевернений розум – така метафора. Я не знаю, як воно в оригіналі звучить, що саме мається на увазі, але я думаю, що ми всі погодимося, що це значить неправильний розум. Можна сказати, нездоровий розум. Змінений розум. Не такий, як Бог його дав. Ми пам'ятаємо всю історію про царя Навуходоносора. Це особливий такий язичницький цар, з яким Бог він робив найбільше своєї роботи. Йому Бог посилав сни, Бог говорив до нього, своїх мужів йому дав. І ви знаєте, в історії, в житті цього царя був цей період, коли його розум, він просто був забраний від нього. Його розум, він став нелюдським, його розум став як в тварини. Ми подумаємо, ну, якби це було написано в Біблії, правда? І, ну, напевно, це було одного разу, і ми не знаємо, чи може ця історія ще раз повторитися? Але я думаю, що кожен із нас, він погодиться з тим, що гріх, він міняє розум людей. Я думаю, що кожен із нас, він зустрічав людей, яких, можливо, ви знали раніше. Але ви зустрічаєте цю людину через деякий час. І ця людина, ви бачите, її розум, він вже не такий. Ця людина, вона перебуває в якійсь залежності. Її життя, її бажання, її світогляд. Він змінений, він змінений гріхом. Він змінений в ту сторону, протилежно від Бога. Не так, як Бог його створив. Не так, як Бог, коли ця людина народилася, він дав їй розум, чистий розум. Але людина своїм життям, своєю поведінкою, своїми бажаннями, вона змінила свій розум. Чистота розуму. Я думаю, що кожен із нас він бачив людей, які, ну, взагалі позбавлені розуму. Це дуже важке таке, важка картина, да, можна сказати. Дуже важко дивитись на таких людей. Тому що вже ми, як люди, коли ми дивимося, ми розуміємо, що ми просто нічого не можемо зарадити цій людині. Ми не можемо якось словами щось донести, пояснити. Того, що людина, вона просто вже не має розуму. Розум втрачений. І ви знаєте, я думаю, що я хотів би просто, щоб кожен із нас, він, читаючи це місце, він зрозумів, наскільки
велику просто-напросто нагороду і велике благословіння для нас є те, що ми всі зараз при здоровому розумі, ми знаходимося тут, на цьому місці. Слава Господу! Ми можемо слухати Слово Боже, ми можемо його приймати і аналізувати. Ми можемо запам'ятовувати його. Ми можемо відкладати його в своєму собі на пам'ять, запам'ятовувати своє життя і можемо робити якісь висновки, можемо приймати рішення правильні. Перевернений розум. Да. Що ж трапилося? І чому саме ці люди, вони отримали перевернений розум в своє життя? Коли ми прочитаємо вище, там говориться про те, що вони не визнали Бога Богом. Бог, він претендує на особливе місце в нашому житті. Бог, він претендує на особливу роль в моєму і вашому житті. Він Господь, він хоче бути Господом мого і вашого життя. Я думаю, одною з найбільших помилок нас, людей, і нас, християн, коли ми готові Богу виділити якесь, готові виділити місце, але якесь конкретне. Ми готові розмовляти про Бога в церкві. Ми готові слухати про Бога в церкві. Ми, можливо, готові навіть мати декілька друзів християн. Але ми залишаємо, наприклад, роботу для себе. І там залишаються наші амбіції, наші людські бажання, наші людські якісь стремління. І там ми не готові приймати якісь Божі настанови. Ми не готові там керуватися Божим Словом. Я привожу приклад. Це може бути зовсім інше. Можливо, ви і Бога пускаєте в свою роботу, але є речі, в які ми не пускаємо Бога. Це дуже велика помилка. Я думаю, що нам це найперше і для мене, і для всіх нас дуже важливо навчитися жити так, щоб Бог, він був Богом всього нашого життя, всіх сфер нашого життя. Нехай Господь допоможе просто, щоб ми визнали Його, ми зробили Його Господом нашого життя. Щоб коли люди, вони просто зустрічалися з нами, коли вони знали, ну, найперше, що вони могли сказати, що це християнин. Вадим – християнин. Чи ще якесь ім'я. Кожного з вас. Я дуже хотів би, щоб в мене так було. І коли я говорю це все, ви не подумайте, що я якби з якогось там, не знаю, висоти хочу вас навчити, але це слово, яке Бог буквально недавно, він проговорив моє серце, і я просто переосмислював, я просто переоцінював своє життя. Я бачив, як багато ще є речей, які просто я не доручаю Богу. Де я не допускаю Його, де я хочу контролювати їх сам. Я хочу якось доказати собі, можливо, оточуючим, що я можу, я все-таки доб'юся, я все-таки там щось вартий. Але нехай в кожного з нас, в нашому житті Господь, він буде Богом. Амінь. Хай ми визнаємо, ми проголосимо Його. Я думаю, що це завдання церкви. Утверджувати істину. Утверджувати. Церква – це стовп і опора істини. А істина – це тільки в Господа. Істина – це тільки Господь. Нам деколи здається, інша думка, яку я хотів би, щоб вона залишилася для нас, нам деколи здається, що що, наприклад, ми станемо там праведними чи станемо добрими людьми в один момент. Нам деколи так хочеться. Деколи, коли люди каються в церкві, нам хочеться, щоб на другий день, коли ми з ними вітаємося, ми бачили вже праведну людину, святу людину. Але ми розуміємо, що це просто людина, і ще треба період для того, щоб навчитися поступати по правді, жити правдою. І деколи нам здається, що так само і поганими люди стають в один момент. Але це неправда. Того, що як добре, так і погане в наше життя, ми самі його допускаємо, ми самі даємо йому владу.
І дияволу владу в своєму житті ми можемо давати багатьма маленькими, просто поганими вчинками. Сьогодні ми дозволимо собі, наприклад, не читати Слово Боже. Завтра ми дозволимо собі не помолитися. Післязавтра ми дозволимо собі в серце пустити образу на брата і ходити з нею. І це все бар'єри, це все вантаж, це все стіни, які ми просто ставимо власноруч в своєму житті. Подібно так, знаєте, відбувається і в цьому вірші, я думаю. Ці люди, вони були з хорошим розумом. Ці люди, вони були народжені з правильними баченнями. Можливо, вони навіть виховувалися і їх навчали, як правильно жити, як правильно поступати. Але просто одного разу вони дозволили собі десь в одному відійти. Потім в іншому пункту не так поступити. І потрохи-потрохи просто саме поняття Слова Божого, саме поняття праведності, воно трансформувалося в них, воно деградувало, і їхнє життя, їхній розум, він став зовсім не такий. Вплив на їхнє життя отримав світ, отримав диявол, і вони почали керуватися просто цими бажаннями і цими просто похотями цього світу. Це є велика предосторога для нас, християни. Одного разу з цієї кафедри, я пам'ятаю, брат говорив про гріх чуть-чуть. Гріх чуть-чуть. Є такий гріх в нас, християн, нас віруючих. Ми дозволяємо собі гріх чуть-чуть. Здається, це ж трошечки, це небагато. Це тільки сьогодні, чи там тільки один раз. Але він залишає відбиток в нашому житті. Він дозволяє дияволу мати якусь свою владу в нас. Я думаю, що всі ми погодимося з тим, що в кожного з нас є слабкі місця. Я знаю свої слабкі місця. Я знаю, через що диявол, він особливо має доступ до мого життя. Через що йому найлегше натиснути на мене. Через що найлегше зробити так, щоб я спіткнувся. І ви знаєте, це велика відповідальність моя і вас, щоб просто в цих сферах ми повинні особливо стояти насторожі. Особливо стояти, особливо будувати молитовну охорону. Особливо ми повинні мати людей, яким ми можемо, які можуть допомагати нам молитися за це. Які можуть знати, що ми маємо слабість в цьому. Вони можуть час від часу просто прийти, спитатися: друже, як в тебе? Як в тебе справи? Чи ти стоїш, чи ти міцно? Чи диявол не має доступу? Це наша людська природа так. І ви знаєте, якщо ми будемо дозволяти собі допускати слабість, ми будемо просто не контролювати ці сфери нашого життя. Їх почне контролювати сатана. Він отримає доступ через них. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Можливо, наприклад, там в когось проблема гроші, в когось проблема гордість, в когось може бути якась інша проблема. І ми маємо це чітко зрозуміти для себе, ми маємо це чітко проаналізувати, ми маємо знати, що це наше слабке місце, ми маємо знати, що я повинен над цим працювати, я повинен перемогти, я повинен це контролювати. Нехай Господь благословить, щоб Бог допоміг нам мати тверду оборону, мати тверду, знаєте, таку протистояти гріху. Протистояти гріху нашою молитвою, нашою вірою. Заручитися допомогою братів і сестер. Недавно прочитав одну таку цікаву думку, вона мені так запам'яталася, що для того, щоб виховати дитину, треба треба ціла вулиця. Я не пам'ятаю, як достовірно вона звучить. Це, по-моєму, не українська така приповістка. Але для того, щоб виховати дитину, треба ціла вулиця людей. Деколи нам здається, що ти бачиш невиховану дитину і тобі кажеться, це проблема батька там чи матері.
Але якщо ти бачиш, ти ж теж можеш поговорити з цією дитиною. Я вже зараз розумію, наскільки важко виховувати дітей. Це багато, це треба... Слава Богу. Да, є речі, які ми тільки з часом можемо зрозуміти. І тут, а знаєте, так само і в мені. Я деколи, нам здається, що це моя боротьба, і я повинен сам цим справитися. Це не так. Для того в нас і є церква, для того в нас є брати і сестри, для того в нас є... Ми в церкві Божій, брати і сестри. Слава Господу. І ми є тут один для одного, і для того, щоб допомагати один одному боротися, ставати кращими, перемагати. Нехай Господь благословить і допоможе нам в цьому. І така остання думка для всіх нас. Хочу залишити... Неможливо чисте життя, якщо мій розум, мої думки, вони не чисті. Дуже часто ми думаємо, чому я от так часто поступаю не так. Тому чому так часто просто-напросто я можу робити, не знаю, можливо, я там гніваюсь, кричу. Це можуть навіть бути такі прості речі. Їх теж треба міняти. Чому так часто я можу ображатись на людей? Сьогодні йде дуже велика боротьба за наш розум. Я не знаю, як раніше. Я думаю, що раніше такого не було. Тому що в кожного з нас є телефони. В кожного з нас є... Не знаю, я думаю, що багато в кого є телевізори. Є якийсь доступ до інформації і... Ця інформація, вона впливає на наш розум. Через цю інформацію є дослідження, де, наприклад, діти, вони проводять близько 60% свого часу в різних там телевізорах, телефонах, планшетах. І це все йде виховання, це все йде формування, це все йде... дитина, вона формується, її світогляд формується, її бажання формується. І дуже часто ми знаємо, що діти можуть робити. Вони дивляться мультики, вони грають якісь ігри. Так само і в нас, дорослих людей, ми маємо доступ до цього всього. І разом з цим всім ми формуємо свій розум, ми формуємо свої якісь бажання, свої якісь бачення. І дуже важливо контролювати, що саме має доступ до нашого розуму. Дуже важливо контролювати, фільтрувати. Ми можемо думати, що там це ж один ролик, правда? Це ж там якесь та просто цікава людина. Я буду за нею. Там є зараз така можливість слідкувати за людьми. Молодь, вона розуміє мене. Можливо, це більше до молоді стосується. Але я думаю, що так само і старші. Ми повинні контролювати, що має вплив на нас, що ми дивимося, що ми слухаємо, що ми читаємо, з ким ми спілкуємося. Можливо, коли ми спілкуємося з людьми, ми розуміємо, що це не я впливаю на неї, а ця людина впливає на мене. Ми повинні контролювати, якщо ми розуміємо, що я не можу впливати на цю людину, краще не спілкуватися з такою людиною. Нехай Господь допоможе кожному із нас. Я хочу залишити ще один вірш і Слова Божого для всіх нас на пам'ять. Це російський переклад, він так більше ширше звучить тут. А притчі, 25 розділ, 28 вірш. «Человек не способний держать себе в руках, подобен городу з розрушеними стінами». «Человек не способний держать себе в руках». Я думаю, що ми погодимося з тим, що людина, яка не може працювати над собою. Ми сьогодні більше говорили про це. Людина, яка не хоче працювати над собою, не може працювати над собою, її життя, воно буде руйнуватися. Це місто з зруйнованими стінами. Це місто, в яке має доступ будь-хто і будь-що. Нехай Господь просто допоможе кожному із нас. Дорогі друзі, ми можемо багато... Ми можемо приходити просто, слухати Слово Боже, але якщо ми не будемо його брати в своє серце, якщо ми не будемо працювати, якщо ми не будемо його втілювати в своє життя, в нашому житті не будуть відбуватися зміни.
Ми так і далі будемо залишатися тими людьми, які ображаються, тими людьми, які ображають, тими людьми, які гніваються, тими людьми, які допускають гріх в своє життя, які не борються з ним. Ви знаєте, коли ми читали це місце, я так особливо замітив, там на одній поличці, ну, в одних віршах ми читаємо, і там йде непослух батькам і вбивство, там перечисляються якості людей. Ну, нам здається, правда, непослух батькам. Це ж я сам недавно був ще дитиною, і я дозволяв собі. Я дозволяв собі не слухатися батьків. А в Бога це в одному віршику. Я можу бути непослушним батькам, і рядом людина, яка вбила людину, і для Бога це те саме. Нехай Бог допоможе нам, щоб ми просто розуміли, що Бог, Він хоче бачити нас з чистим розумом. Бог дав нам чистий розум. Розум правильний, неперевернутий. Давайте не допустимо того, щоб цей світ, гріх, диявол, він просто змінив наші бажання, він змінив наш розум, він змінив наше бачення. Він змінив просто-напросто нас. Того, що якщо ми змінимо свій розум, якщо ми дозволимо змінити свій розум, наше життя, воно буде змінене. Давайте ми встанемо і помолимося про це. Слава.